21-ю річницю створення військової частини 3061 Національної гвардії України Північно-оперативно-територіального об'єднання відсвяткували у міському будинку культури імені Кулика. Разом з іншими силовими структурами нацгвардійці виконують широкий спектр надзвичайно важливих завдань. Більше про свято і особливості служби в цьому підрозділі дізнаємось із сюжету. Нацгвардійці разом з представниками поліції охороняють громадський порядок, стежать за його дотриманням, проводять карантинні та антитерористичні заходи, конвоювання та охорона під час судових засідань спільно з судовою охороною, надання допомоги населенню під час стихійних лих або техногенних аварій укупі з ДСНС. Це також компетенція Національної гвардії. Та насамперед, нацгвардієць повинен бути відданим Україні патріотом, каже заступник командира військової частини Дмитро Мудрак. Робота – це служба. Служба, вона вся нелегка. Все, вона зовсім нелегка. Є певні, скажімо, критерії, вимоги. І людина, перш за все, яка приходить до нас, вона повинна усвідомлювати те, що вона буде нести службу. Не завжди це вихідні дні бувають, попадаються. Тобто це є певні такі важко, деяким важко це все. У частині служить 340 осіб. Перш ніж потрапити до лав цього формування, потрібно пройти психологічну підготовку. Був такий період в моєму житті, не знала, що робити, і так, мабуть, склалося, і дуже рада, насправді, що так склалося, тому що це можливість зростати, стабільність, впевненість в завтрашньому дні і, знаєте, таке, якраз те, чим я займаюся, і те, що мені подобається. Чимало військовослужбовців Нацгвардії є донорами, а Руслан Утколенко навіть має подяку від Черкаського центру крові. Ми здаємо постійно особовим складом нашої частини донорство крові для того, щоб забезпечити допомогу іншим людям в нашому місті. З нагоди чергової річниці створення частини нацгвардійців нагородили грамотами та подяками, а заступниця міського голови Марина Гаркава і директор департаменту ЖКК Олександр Яценко вручили їм телевізор. Із вітальним словом виступив заступник голови обласної державної адміністрації Віктор Гусак. Ваша військова частина є однією з кращих, адже за роки існування військової частини військовослужбовці демонстрували високу професійну майстерність, відповідальність, та вірність військовій присязі. Здобутий величезний досвід дає вам змогу згідно виконувати поставлені завдання, завдяки чому мирні люди мають можливість спокійно жити і працювати. Після церемонії вручення нагород для військовослужбовців та гостей свята виступив академічний ансамбль пісні й танцю Національної гвардії України. Юлія Дзюблоніна, Лів Ласенко, Олександр Костирко. Служба новин телеканалу «Ільдана».